платники податків, які платять десятки, сотні тисяч гривень зарплат працівникам прокуратури, НАБУ, які мільярди витрачають на утримання цих органів, очевидно, не для того виплачують ці гроші, щоб вони між собою влаштовували протистояння і між собойчики. Насправді всі ці протистояння свідчення одно – відсутності в Україні влади і держави нормальної. Бардак. Повний бардак, коли влаштовують між собою розборки. Завжди були розборки між силовими органами і при радянській владі, але ніколи це не було настільки явно і настільки публічно. Вони конкурували, вони й мають конкурувати. Це нормально. Це нехай конкурують. Це нормально. Але хай роботою займаються. Я вважаю, що Генеральна прокуратура сьогодні – це абсолютно корумпований радянський монстр, який не реформований. Генеральний прокурор Луценко, кум президента, призначений на цю посаду, наслідок зміни законодавства. От сьогодні там дехто із недалекоглядних вихваляє Луценка, розказує, який він раптом хороший прокурор. Пам'ять людська коротка. Забули, що під цього хорошого прокурора, кума президента, за одну годину закон поміняли. І людину без юридичної освіти призначили прокурором. І сьогодні він, головне, піариться і показухою займається. Натомість прокурорські корумповані працівники не звільнені, система прокуратури корумпована, не змінена і не реформована. Тому, крім того, коли там розказують про затримання і дифирамби співають, затримали того, затримали сього, все це насправді байдуже, тому що дифирамби треба буде співати, коли буде вирок суду, який набув законної сили. Тому що ми знаємо тисячі випадків до цього, коли того ж Єфремова затримували, а потім відпускали. Тому рано співати дифирамби. Крім того, я сказав, поки що, а що буде завтра, дому Богу, відомо. Домовляться між собою в політичному плані і випустять. Як і відпустили Клінчаєва, одного із помічників Єфремова, який був організатором захоплення 9 березня 2014 року приміщення Луганської обласної державної адміністрації. Ми його затримали, його потримали 2 місяці в тюрмі, потім випустили на підписку. Сьогодні де Клінчаєв? У Москві. А міг би бути свідком у справі Єфремова. Так от, повертаючись до реформи правоохоронних органів, єдина можливість реально змінити країну – це в першу чергу реформувати правоохоронні органи. Інакше, якщо в Україні буде продажний суд і прокуратура, як одна із ключових систем правоохоронної системи, з ключових елементів правоохоронної системи, до нас не прийде інвестор, він не принесе грошей, а якщо він не прийде з мішком грошей, це означає, що українці не матимуть роботу і зарплату. Тому що коли фракцію Радикальної партії ледь не щодня тягають на допити, то кожен інвестор цей костюм міряє на себе. Він думає, якщо можна Ляшка на чолі цілої фракції тягати на допити по безпреділу, то що зроблять з ним, коли він принесе сюди гроші? У нього заберуть гроші, в нього заберуть майно, і тому він як чорт лада насахається в Україні. А ми, на жаль, без інвестицій не проживемо, тому що в нас мільярди доларів наші виводять в офшори, не сплачуючи податків, а таким чином немає коштів на розвиток власної економіки. Тому ключове для розвитку, економічного розвитку країни, для обороноздатності країни, для зміцнення армії нашої, для відбиття російської агресії – це реформа правоохоронної системи. Чи здатні нинішні очільники прокуратури зробити цю реформу? Ні. Тому що вони виконують політичні замовлення, тому що вони займаються піаром і власним політичним проєктом. Тому ми вважаємо, що єдина реальна реформа судової прокурорської системи – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, набрання нових на прозорих конкурсах.